Один рядок, дописаний рукою імператора, забороняв колишньому кріпакові робити те, що він умів найкраще. І все ж на палубі шахуни серед Аральського моря заборонений олівець знову опинився в його руці. Дозволив це не хтось таємно. Дозволив офіцер, який командував експедицією. Капітан Бутаков узяв засланого рядового художником у власну експедицію, офіційним наказом. Заборона й далі формально діяла. Практично її щойно обійшли просто в нього перед очима. За це доведеться заплатити пізніше, найважчими роками всього заслання. Але спершу, хто цей чоловік і як він взагалі опинився в солдатській шинелі? Народився він кріпаком, у селі на Черкащині. Рано лишився сиротою. Кріпацьким власником був поміщик Енгельгарда Т. Спершу хлопця забрали прислуговувати у Вільні, тоді в Петербурзі. У Петербурзі його віддали в навчання до художника, і там таки він познайомився з живописцем Карлом Брюлловим. Свободу йому викупили не гроші родини, а лотерея. Брюллов написав портрет поета Жуковського, і цей портрет розіграли. Лотерею влаштував сам Жуковський разом із графом Вієльгорським, частину квитків викупила навіть родина імператора. Зібрана сума дорівнювала за тодішніми грошима 45 кілограмам чистого срібла. Відпускну підписали навесні. Колишній кріпак став вільною людиною. Того ж року його зарахували вільним слухачем до Академії мистецтв. Учителем став сам Брюллов. Того ж року вийшла перша книжка його віршів, тонка збірка всього на кілька творів. За кілька років він повернувся в Україну. І в Києві познайомився з істориком на прізвище Костомаров. Разом із кількома однодумцями вони заснували таємне товариство. Ішлося про федерацію слов'янських народів із рівними правами і про скасування кріпацтва. Учасників налічувалося з сотню. Поліція зуміла встановити лише жменьку. А ще кількома роками раніше він встиг відвідати Україну і видати серію офортів під назвою «Мальовнича Україна». До братства входили письменник Пантелеймон Куліш, педагог Василь Білозерський, правник Микола Гулак. Коло однодумців, а не натовп змовників. Формального членства товариство не мало взагалі, тому точні межі лишаються невідомі й досі. Головний програмний текст товариства написав сам Костомаров. Ще йшлося про рівні права для кожного стану і освіту не лише для дворян. Та навесні 1847-го на братство хтось доніс. Студент на прізвище Петров розповів усе жандармам. У березні того ж року товариство розгромили. 5 квітня жандарми взяли Шевченка просто на Дніпровській переправі під Києвом. Звідти, етапом до Петербурга, на слідство. Вирок писали довго. Останній рядок дописав уже сам імператор. Під найсуворіший нагляд. Із забороною писати і малювати. З усіх братчиків саме його покарали найяще. Формальною причиною стало не саме членство, а зміст його сатиричних віршів. Його віддали в солдати. Рядовим, без вислуги, без права повернутися самому. Служити відправили в Оренбурзький окремий корпус, на самісінький край імперії. Перший гарнізон – Орська фортеця, степове прикордоння. Служба рядового не передбачала ні відпустки, ні привілеїв, ні тим паче мольберта. Та за рік після прибуття все змінилося. Формувалася експедиція для опису Аральського моря, досі майже не нанесеного на карти.
Командувати нею призначили лейтенанта флоту Олексія Бутакова. Експедиції потрібен був художник, і Бутаков обрав засланого рядового. Офіційно це звучало як службове доручення – замалювати береги для звіту. На практиці це означало одне. Заборонений олівець повернувся в руку не самовільно, а за наказом. Сухопутний перехід до моря забрав понад місяць. Потім – перше плавання вздовж невідомого берега. На зиму експедиція стала на острові Косарал. Саме тоді з'явилася більшість малюнків цього періоду – берег, форти, місцеві мешканці, самі кораблі. Навесні – друге плавання, і лише тоді експедиція повернулася на суходіл. Ці аркуші сьогодні дозволяють простежити експедицію мало не день у день, так детально вона задокументована. До Оренбурга Шевченко дістався вже наприкінці того року. Там він попросив дозволу малювати і далі, вже не для звіту, а для себе. Офіцери частини дивилися на це крізь пальці. Дозволили навіть цивільний одяг. Якийсь час він писав портрети оренбурзьких знайомих майже відкрито. Довго так тривати не могло. Навесні 1850-го хтось доніс і на це. Шевченка заарештували вдруге, за той таки олівець. Цього разу покарання було суворішим. Його перевели на Мангишлак. Новопетровське укріплення стояло на краю Каспію, найглухіше місце з усіх. Тут він проведе 7 років, довше, ніж будь-де до того. Скільки саме він устиг намалювати і написати за весь цей час, джерела рахують по-різному. Одні називають трохи менше 200 аркушів. Інші – кілька сотень творів разом із записами. Число різне тому, що рахують по-різному, лише завершене чи взагалі все, що збереглося за весь час заслання. Точної відповіді, найпевніше, не буде вже ніколи, частина тодішніх аркушів до нас узагалі не дійшла. Незадовго до звільнення він почав ще й щоденник, російською, як сам написав, від нудьги. Справу його ніхто наново не переглядав. Просто змінився імператор. Микола І помер 1855-го. Клопотання друзів подіяли вже за його наступника. Дозвіл на звільнення прийшов 1857 року. 2 серпня він нарешті залишив Новопетровське укріплення. Дорога додому виявилася довшою за саме очікування звільнення. Спершу рибальський човен до Астрахані, тоді пароплав угору Волгою. У Нижньому Новгороді довелося чекати майже півроку, в'їзд до Москви і Петербурга йому спершу заборонили. Чекаючи там дозволу, він написав про себе «вільний, наче собака на прив'язі». До Петербурга він в'їхав лише навесні наступного року, через Москву. Але навіть у столиці поліційний нагляд за ним нікуди не подівся. Наступного літа він поїхав в Україну шукати землю, щоб оселитися остаточно. Замість цього – новий арешт, цього разу за начебто богохульство. Восени того ж року він таки повернувся до Петербурга і узявся за гравюру. За рік Академія мистецтв визнала його академіком гравюри. Тоді ж вийшло нове, вже цензуроване видання Кобзаря і буквар для недільних шкіл. Довго тішитися свободою йому не судилося. 10 березня 1861-го Тарас Шевченко помер у Петербурзі. Поховали його спершу на Смоленському кладовищі, тимчасово, як тоді думали. Через 2 місяці труну згумували.
жалобна процесія везла її через півімперії – Москва, Тула, Орел, аж до Києва. Від Києва – Дніпровим пароплавом, просто до Канева. 22 травня труну підняли на Чернечу гору. Саме туди він і просив себе покласти, ще за 15 років до смерті, у вірші «Заповіт». Хоча не зовсім туди. У вірші йшлося про лівий берег Дніпра, під Переяславом. Чернеча гора лежить на правому березі. Загальне бажання виконали, точну адресу – ні. На Мангишлаку про нього пам'ятають і сьогодні. Місцеві казахи називали його Акин Тарази, поет Тарас. Саме Новопетровське укріплення пізніше перейменували на його честь. Частина малюнків того заслання не пропала. Вони й досі описані в каталогах його спадщини. А почалося все з одного наказу капітана, який вирішив, художник потрібніше експедиції, ніж заборона потрібна імператорові. 10 років без права писати і малювати. І десятки творів, створених усупереч цьому, що дійшли до нас.